Шановні громадяни України, у житті є моменти, коли треба поговорити відверто, спокійно, без поспіху, не відволікаючись на мобільний телефон, не послухати, а почути, не краєм вуха, а бажано усім серцем, коли всі ми маємо налаштуватись на єдину хвилю щодо найголовніших питань, що постали сьогодні перед Україною. Всі ми, незалежно від статі, віку і статусу, живемо в селі чи місті, на берегах Чорного моря, Дніпра, Тиси чи Сіверського Донця. Говоримо українською, кримсько-татарською, російською, угорською або жестовою мовою. Без різниці, за кого ми голосували на виборах. Без різниці, дотримуємось Великого посту чи Рамадану. Носимо розп'яття, зірку Давида, хіджаб або не віримо в жодного Бога. Всі ми маємо однаково розуміти, що відбувається і що нам потрібно робити. Що є сьогодні і що буде завтра. Почнімо з першого. Що відбувається сьогодні? Біля наших державних кордонів сконцентровано чимало кількість російських військ. Офіційно Росія називає це військовими навчаннями. Неофіційно весь світ називає такі речі шантажем. Чи хвилюється нас? Так. Чи вимагає Україна та її міжнародні партнери відвести війська від наших кордонів? Так. Адже Російська Федерація постійно повторює, що вона прагне миру, але водночас створює всі передумови для ескалації. Чи це логічно? Ні. Але чи це несподівано? Ні. Чи означає це, що ескалація неминуча? Ні. Чи хоче війни Україна? Ні. Але чи готова вона до неї? Так. Чи перестане Україна боротись за мир дипломатичним шляхом? Ніколи. Чи буде Україна в разі чого себе захищати? Завжди. Наш принцип простий. Україна не починає війну першу, але Україна завжди стоїть до останнього. Що потрібно робити вам? Перше. Усвідомити, що загрозу становлять не лише чужі війська, але й наші емоції. Як ми реагуємо на інформацію і де ми її отримуємо? Варто тричі подумати, чи треба сьогодні безапеляційно довіряти експертам з інтернету, надійним джерелам ЗМІ, інсайдам анонімних телеграм-каналів, чуткам у маршрутці, на ринку чи біля під'їзду. Чуткам від знайомих, чиї знайомі мають знайомих у Міноборони і по секрету поділились секретною інформацією. А головне, чи треба довіряти заявам політиків, для яких мають значення не ваші інтереси, а ваші голоси. Політиків, що є героїчними полководцями тільки у Фейсбук. І твіттери, які кричать, що треба негайно почати війну, але мовчать, що мають на увазі наших, а не своїх дітей. А найстрашніше – політиків, для яких перемогою буде поразка. Поразка України і можливість сказати «ми ж вам казали» і попереджали. Чи потрібно сьогодні нам бути пильними? Так. Чи
Чи потрібно нам боятись? Ні. Бо Україна 2021 дуже відрізняється від України 2014. Ми не боїмось. Бо Україна 21 не має ілюзій. Розуміє, хто справжній друг і брат. Хто готовий підставити плече, а хто може вдарити у спину. А тому Україна 21 розуміє усі можливі сценарії, знає, що буде робити у відповідь за будь-якого розвитку ситуації. Ми не боїмось, бо у нас є неймовірна армія і неймовірні захисники. Минулого тижня я провів з ними 2 дні на передовій. Що про ситуацію говорять вони? Вони звикли не говорити, а робити свою справу. Вони мають якісне оснащення та зброю, цінний досвід, мужність, високий бойовий дух, готовність дати відсіч будь-кому та максимально доступно пояснити, що прохід, проїзд чи проліт нашою землею небажаними гостями заборонений і неможливий. Чи не мають вони чогось? Так. Страху і невіри у свої сили. Ми не боїмось, бо у нас неймовірне суспільство, яке готове до масової волонтерської мобілізації, які все віддадуть, все знайдуть, все привезуть. Вдень, вночі, спеку і мороз. Ми не боїмось, бо ми прекрасна нація, прекрасних людей, різних, військових, лікарів, науковців, інженерів, конструкторів, айтішників, архітекторів, будівельників, фермерів, художників тощо. І ми нація творців, а не руйнівників. І ми не знищуємо інші землі і народи. Але це не означає, що ми дамо знищити себе. І всі ми готові відкласти свої ноутбуки, указки, мікроскопи, шпателі, граблі, лопати і захистити свою землю, бо іншої в нас немає, бо тікати не збираємось, бо здаватися не звикли. Ми не боїмось, бо маємо і потужну підтримку наших міжнародних партнерів. Я говорив з лідерами Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини, Великобританії, Туреччини, президентом Ради Європи і генсеком НАТО. Та з іншими, вони, як і всі інші наші партнери, на нашому боці. Вони прекрасно бачать справжні мотиви Росії. Готові підтримувати нас фінансово. Готові запроваджувати дедалі більше жорстких санкцій та ухвалювати жорсткі резолюції. Це правильно. Необхідно. І за все це Україна дійсно щиро вдячна. Водночас нашим громадянам дуже потрібно розуміти, на що ще готовий світ. Як? Як саме і ким саме ви допоможете нам, якщо дехто знову проігнорує кордони в центрі Європи? Чи розумієте ви, що Україні, а разом з нею усьому світу, що вірить в силу і непохитність міжнародного права, може знадобитися значно, значно більше, ніж дипломатична стурбованість? Всім нам може знадобитись рішучість. Чи готовий світ до вирішення складних задач? Чи перестане він у випадку широкомасштабної агресії з боку Російської Федерації ховатись від неприємних питань? Зокрема, щодо Ради безпеки ООН, Парламентської асамблеї Ради Європи, Північного потоку-2. Нашим громадянам потрібні чіткі сигнали,
що на сьомому році війни країна, яка цінує життя своїх людей, є щитом для Європи, отримає підтримку не просто як партнерів з трибун, а як гравців однієї команди, безпосередньо на полі, плече до плеча. И отдельно я хочу обратиться к нашему северному соседу. Однажды президент России сказал, если драка неизбежна, нужно бить первым. Но, по-моему, сегодня каждый лидер обязан понимать, что драка не может быть неизбежной, когда речь идет не о подворотне и хулиганах, а о реальной войне и миллионах человеческих жизней. И что в отличие от драки, в войне проигрывают все стороны. И что нельзя кого-то защитить, нападая. И что невозможно освободить кого-то, захватив. И что невозможно привести мир на танки. Людям, которые не понимают, от кого их хотят защитить постоянно. Защитить и освобождать. И почему для этого их могут обстрелять или бомбить. В том числе оставшимся в живых нашим старикам, которые освобождали, между прочим, эту землю от нацистов и не понимают, почему их мирная жизнь спустя 75 лет вновь оказалась под угрозой войны. Украина и Россия, несмотря на общее прошлое, по-разному смотрят в будущее. Мы – это мы. А вы – это вы. Но это не обязательно проблема. Это возможность, как минимум, возможность, пока не поздно, остановить убийственную математику будущих военных потерь. Вчера и сегодня на заседаниях советников Нормандской четверки и подгруппы по безопасности в трехсторонней контактной группе обсуждалось восстановление режима полного прекращение огня. Но несмотря на поддержку всех сторон, Россия отказалась поддержать общее заявление. При этом прозвучало предложение встретиться на линии разграничения, чтобы максимально точно увидеть и понять ситуацию. А что же мне понимать? Я прекрасно все понимаю, я каждый месяц там бываю. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Украине!